Триває 31 ша доба захисту України від російських загарбників. Наші герої продовжують стримувати ворога на усіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ. У генштабі Збройних сил України повідомили, що лише за останню добу українські захисники знищили 12 повітряних цілей ворога, близько 16 тисяч 400 окупантів більше не повернуться додому. Орієнтовні загальні втрати росіян складають 575 танків, тисячу. 640 бойових броньованих машин, 117 літаків, 127 гелікоптерів, 91 реактивна система залпового вогню, 293 артилерійських систем, 1131 одиниця автомобільної техніки, 51 засіб протиповітряної оборони, 56 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 73 цистерни з паливно мастильними матеріалами, 7 кораблів та 19 одиниць спецтехніки. Угеніс штабі додали, що точні втрати російських окупантів уточнюються. Підрахунок ускладнюється високою інтенсивністю бойових дій. Слава Україні!